Наказу не стріляти у відповідь не було. Керівник Генштабу спростував інформацію. Черговий доказ радянських злочинів виявили на Рівненщині. Йдеться про сотні розстріляних. І у Польщі побільше американських вояків. Варшава і Вашингтон оновлюють угоду. Побіжний огляд головних подій інформаційного дня пропонуємо у випуску новин. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Потужним артилерійським обстрілом українських позицій розпочав сьогодні ранок ворог. На сході з гармат 152-го калібру російські найманці били неподалік селища Бурівське на Луганщині. У штабі операції об'єднаних сил повідомили, що минулося без втрат. Загалом від початку доби налічено вже 7 ворожих атак. Із гранатометів та мінометів противник вів вогонь по захисниках Золотого-4, Луганського та Зайцевого. Ворожі провокації поновилися зранку і в районі Водяного, і Широкиного. На цій ділянці фронту втрат серед особового складу об'єднаних сил теж немає. Наказу не стріляти у відповідь не було. Такий наказ неможливий у принципі. Про це керівник Генерального штабу Руслан Хомчак заявив в інтерв'ю BBC News Україна, відповідаючи на запитання, чи було відповідне розпорядження після перемовин у Мінську. Хомчак зазначив, що не отримував таких команд від військово-політичного керівництва країни і, відповідно, сам їх не давав. Не чули про такі накази і на передовій. Як армійці реагують на ворожі провокації, розкаже наш воєнкор Геннадій Вівденко. На вогонь ворожого кулемета аналогічна відповідь. Саме такий найефективніший метод використовують українські воїни. Поки що зранку це поодинокий випадок. На цій ділянці нашого вогневого опорного пункту фронту в районі окупованого Донецька. Це називають придушенням активності противника. Відповіли на агресію ворога. Як то так. Та бувають, прострілюють. А так, тишина. За тиждень наші бійці у відповідь на агресивні обстріли російських найманців завдали ряд точкових вогневих ударів по бліндажах окупанта. Українським військовим вдалося надійно стабілізувати ситуацію на ділянці оборони селищ Опитне-Піски. Кажуть, що впоралися з роботою з профілактики дій російсько-окупаційних військ. Тут наші солдати майже повністю вгамували прагнення бойовиків до провокацій. Об'єднані сили тепер ведуть спостереження за ворогом. Держимо тишину, якщо опасно, тоді відкриваємо вогонь. Пару разів стріляли, але так особо нічого. Дня два вже не стріляють. А так все спокійно. Та ні, так нічого не робимо, просто наблюдаємо. І все. Бійці у цих окопах сподіваються, що ворог і надалі утримуватиметься від атак. Відповідні аргументи для стримування напоготові. Геннадій Вівденко, Богдан Савруцький, Ігор Щепет. Новини телеканал Інтер із Донецької області. 2000 бійців 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади оперативного командування «Захід» повернулися з передової додому у Коломию. Як місто зустріло героїв, розкажуть мої колеги. Усміхнені та щасливі бійці 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади гордо марширують рідною військовою частиною. Майже 8 місяців вони давали відсіч ворогу на Луганщині. Для Володимира це вже друга ротація. Каже, нинішня виявилась найтяжчою. Бойові завдання бригада виконувала поблизу селища Кримське. Ця ротація була в полях. От в полях. Ви знаєте, як в полях, особливо в луганських полях, коли ти йдеш і 3 кроки, і в тебе нога важить 10 кілограм. Плюс всі знають, яка була ця зима. Зима була важка, тобто снігів було багато, бувало, що йшов і по пояс снігу. На захист європейського вибору України Володимир став ще під час Майдану. А коли почалась анексія Криму, разом з друзями поїхав боронити від агресора півострів. Сьогодні чоловіка зустрічає сім'я, головна його підтримка. Син знає, батько у нього герой. А що твій тато робить? Стріляє з автоматів і танків. А чого стріляє? Бо вбиває бандитів. 10-та гірсько-штурмова бригада створена у жовтні 2017-го. Завдань, які б вони не могли виконати, не існує, кажуть бійці. Це одна із наймолодших бригад, бойових бригад Збройних сил України. Вона Мало того, що наймолодша, вона краща бригада в оперативному командуванні «Захід». Серед здобутків бригади – повернення під контроль України, Катеринівки і Новоолександрівки. Однак є і великі втрати. Загинули 28 воїнів, 10 під час останньої ротації. Сьогодні поминули кожного. Наш з вами обов'язок, шановні військовослужбовці і всі присутні, пам'ятати, навіки пам'ятати, що таке війна, до чого вона приводить. Старший солдат Добрушицький Ростислав Русланович. Від військової частини бійці колоною пройшлися містом. За мужність та героїзм, проявлений під час виконання бойових завдань, особовий склад гірсько-штурмової бригади нагородили державними та відомчими нагородами, а командирові бригади достроково присвоїли звання полковника. Волосиб Юрій Миколаївич! Служу народу України! З честю виконав завдання, справилися зі всіма поставленими завдання, втримали територію. Не тільки втримали, а й просунулися в сірій зоні. Ще раз показали, що Збройні сили України – це ті Збройні сили, з якими треба рахуватися. Зараз на бійців чекає відпустка, а вже за місяць хлопці вирушають на спільні американо-українські навчання та бойове злагодження, щоб через півроку знову вирушити на фронт. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, новини телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Сьогодні п'ята річниця звільнення Маріуполя. 13 червня 2014 року із міста вигнали проросійських бойовиків. Протистояння розпочалося ще у квітні. На початку травня окупанти захопили будівлю МВС, а згодом і міськраду. Спецоперацію зі звільнення Маріуполя українські силовики ретельно готували та кілька разів відкладали. Військовики, нацгвардійці та добровольці увійшли до міста на світанку. Частина окупантів устигла втекти, десятки російських найманців потрапили у полон, кілька були ліквідовані. По обіді над Маріуполем замайорів український прапор. Теракту на водоочисній станції на Харківщині запобігли співробітники СБУ. Як повідомила прес-служба відомства, житель області за завданням ФСБ Росії замінував ємності із хлором на території комплексу водопідготовки «Дніпро». Терориста затримали під час спроби привести вибухівку в дію. За попередніми даними, потужність вибухового пристрою становила 2 кілограми тротилу. Якби задум російських спецслужб удався, без води могли б залишитися весь Харків і місто Лозова за 150 кілометрів від обласного центру. Латвія заборонить використовувати уніформи Збройних сил колишнього СРСР та нацистської Німеччини. Повідомлення про це з'явилося на офіційному сайті Сейму країни. Зокрема, латвійські законодавці не дозволять носіння таких одностроїв під час мітингів, маршів та пікетів. Крім того, табу торкнеться і окремих елементів – аксесуарів, прапорів, гімнів та символіки, які асоціюються з репресивними організаціями СРСР та Третього Рейху. Очікується, що заборона набуде чинності з 1 січня наступного року. Сполучені Штати збільшать свій контингент у Польщі на 2000 військовиків. Про намір заявив Дональд Трамп на зустрічі з польським колегою Анджеєм Дудою у Вашингтоні. Лідери держав ухвалили оборонну угоду, відповідно до якої американських військовиків розмістять у Польщі на ротаційній основі. Також країни підписали спільну декларацію, згідно з якою Вашингтон збудує на польській території аеродром для розвідувальних безпілотників MQ-9. Військовий контингент розмістився у Польщі 2016 року на тлі воєнної агресії РФ проти України. Мова йде про 2000 військових. Ми будемо переводити їх із Німеччини чи з іншого місця. Тобто не будемо збільшувати контингент у Європі, а лише передислокуємо підрозділи. Як відомо, в нас є 52 000 вояків у Німеччині, але ця країна, як член НАТО, не виконує своїх зобов'язань, а Польща натомість виконує, з чим я вас і вітаю. Європейський Союз планує запровадити нові антиросійські санкції, оскільки Кремль продовжує втручатися в ситуацію на Донбасі. Про це повідомив журналіст Радіо Свобода Рікард Йозвяк. Він зазначив, що на майбутньому саміті ЄС лідери планують визнати недійсними російські паспорти, які видаються на території тимчасово окупованих Донецька та Луганська. Окрім того, Євросоюз закликав Москву звільнити 24 українських моряків, яких росіяни захопили біля Керченської протоки 25 листопада минулого року. Черговий саміт країн-членів Європейського Союзу відбудеться 20 та 21 червня. Тим часом у США розглядають можливість запровадження санкцій стосовно учасників проєкту російського газогону «Північний потік-2». Повідомив про це сам глава Білого дому. Зокрема, Дональд Трамп розкритикував Німеччину за участь у будівництві магістралі та попередив Берлін про залежність від Росії в енергетичній сфері. Нагадаю, проєкт «Північний потік-2» передбачає спорудження газогону з Росії через Балтійське море до Німеччини. Україна може запустити нову програму співпраці з Міжнародним валютним фондом наприкінці року. За словами заступника глави адміністрації президента Олексія Гончарука, для цього є добрі стартові умови. Зокрема, протягом останніх 14 кварталів вітчизняна економіка стабільно зростає. Нагадаємо, 29 травня місія МВФ залишила Київ. Тоді міжнародні інвестори заявили, що готові до продовження дискусій щодо нової програми дій після проведення парламентських виборів та формування нового уряду України. Усього програма розрахована на 3,9 мільярда доларів макрофінансової допомоги. В її рамках наприкінці минулого року Київ уже отримав 1 400 000 000 гривень. Змінити правила написання назви Києва з русифікованої на українську вирішили у Сполучених Штатах, і таке розпорядження може сприяти поширенню правильного написання у світі. Рада США з географічних назв вирішила додати у міжнародну базу оновлене написання назви української столиці. Про це йдеться у повідомленні Посольства України у США на офіційній сторінці у Фейсбук. Зміни підтримали й члени Українського конгресового комітету Америки. Виправлення до офіційної бази внесуть 17 червня. Страшна знахідка на Рівненщині. Тут знайдені неспростовні свідчення розстрілів в'язнів радянського режиму. Наразі з землі дістали останки 19 людей, а загалом же йдеться про сотні захоронених українців, які пролежали там майже 80 років. Докладніше розкаже Сніжана Сидорук. Скелети, взуття та фрагменти одягу. Масове поховання виявили пошуковці під час розкопок на території колишньої в'язниці у місті Дубно. Даним захороненням ми на даний момент скрили 19 останків, серед них 3 точно жіночих. Це дійсно розстріляні були НКВД-стами. Це проводила така трійка розстріли. Розстрілювали засуджених у підвальних камерах. Майже 80 років тому Народний комісаріат внутрішніх справ облаштував тут катівню. Людина заходила вперед, йшла до тої стіни, поки вона рухалась до неї, за нею йшов кат, який робив постріл в потилицю, а потім кров, яка тут збиралась, вона витікала звідси і вимивалась далі в каналізацію. Братську могилу, розповідають дослідники, наказали викопати вже німці, які у червні 41-го зайняли Дубно. По одному із архівних документів було якраз вказано, що зачищаючи цю територію, німці взяли 9 військовополонених і 7 громадян Дубна єврейської національності. Вони заставили їх ось саме рити цю яму і провести це поховання. Місцеві краєзнавці знали про жорстокість у колишній дубинській в'язниці, але на територію режимного об'єкта потрапити не могли. Нині військові облаштовують тут казарми. З новими господарями науковці і домовилися про розкопки. Розстріляно 527 осіб. Переважно це були, аби ви розуміли, не кримінальники, а політичні особи. Ну, в більшості, очевидно, були українці, але були поляки і євреї. Щоб вшанувати безневинно убитих і перепоховати їхні останки, міська влада виділила майже 200 000 гривень. Зробити там щось подібне меморіалу такого, розумієте? Ми ще поки що не знаємо. Нині на колишній тюремній стіні меморіальна дошка. На ній лише з десяток прізвищ закатованих, сотні ж імен розстріляних невідомі. Радянські карателі знищили всі архіви перед відступом. Дослідники сподіваються, що після розкопок, які триватимуть упродовж літа, мертві усе ж таки заговорять і розсекретять трагічну історію Дубинської в'язниці. Сніжана Сидорук, Микола Веселюк, новини, телеканал Інтер, Рівненська область. Далі маємо прохання про допомогу. Вже 7-й рік родина 10-річного Сашка Новодрана з Черкащини бореться за його життя. 2011 року дитині встановили діагноз лімфобластний лейкоз. Відтоді Сашко двічі перемагав хворобу, але місяць тому недуга повернулася. Тепер єдиний шанс на порятунок – це трансплантація кісткового мозку. Втім, як легко здогадатися, така операція коштує чимало. У дитячому відділенні Черкаського онкодиспансеру 10-річний Сашко немов удома. За останні 7 років він лікується тут уже втретє. У вільний між хіміотерапіями час хлопчик займається плетінням браслетів для своїх друзів та однокласників, яких дуже хоче побачити, коли одужає. А от для своєї найближчої подружки Насті готує особливий подарунок. А який ти браслет ти хочеш їй зробити? Оце такий, який плету. Ось особливих резинок, це всі особливі резинки. Принесу і скажу, це тобі. Захопленню молодшого сина Олена неабияк радіє. Каже, хіміотерапії вкрай виснажили дитячий організм, тож активні ігри Сашкові протипоказані. Ще у 3-річному віці у хлопчика виявили лімфобластний лейкоз. Уже двічі після інтенсивного лікування малий долав хворобу, та з часом вона поверталася знову. Останній рецидив стався місяць тому, а знесилений організм Сашка вже ледь спроможний опиратися на дузі. Ми тяжко проходили перший раз, у нас була висока токсичність на всей організм, слабе було серце взагалі. Була висока токсичність, перше взяло на себе серце, печінка, всі органи. Цей рецидив із вкрай небезпечними наслідками, кажуть лікарі. Зупинити хворобу нині звичайна хіміотерапія вже не зможе. Небезпечна тим, що це є лейкоз і... Він знайшов собі місце в іншому. Це йде ураження лімфоузлу черевної порожнини. Це досить серйозно. Дитина потребує спеціального лікування і єдиним шансом на життя це є трансплантація кісткового мозку. Такі операції роблять лише за кордоном. Італійська клініка готова прийняти хлопчика. Донора для пересадки теж шукатимуть там. Але вартість лікування в клініці геть непідйомна для родини – 160 тисяч євро. Сім'я зараз у розпачі, адже 2 тижні тому помер батько Сашка. Не витримало серце. Тепер мама та син залишилися один на один з хворобою. Це дуже тяжко, коли немає підтримки рідної людини, коли немає до кого звернутися. Немає з ким поділитися, ніхто не подзвонить, ніхто не прийде, а він питає, мамо, це ж неправда, наш папа живий, він же збирає гроші нам на пересадку. Час для дитини тепер іде на дні, якщо грошей на пересадку не знайдуть, Сашко може загинути. Даніл Сністер, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал Інтер. Допомогти Сашкові Новодрану може кожен. Усі необхідні реквізити зараз бачите на екрані, і також їх можна знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Не залишайтеся осторонь. Продовжуємо випуск. Нестерпна спека, що накрила Київ, змушує жителів столиці шукати порятунку на річкових пляжах. Утім, вода там може принести не стільки полегшення від задухи, але й чималі проблеми. Жителі одного з прибережних районів міста, Русанівських садів, зафіксували скид нечистот у річку, а розбиратися у проблемі їздила Магда Кривов'яз. Кожні 15 хвилин з цього колектору йде викид невідомої речовини бурого кольору з характерним хімічним запахом. До найближчого пляжу тут 2 кілометри. Це річка Десенка, притока Дніпра. Кому належить колектор та що саме зливають у воду, місцеві мешканці не знають. Утім, ані сморід, ані колір води їм не перешкодив порятунку від спеки. Підете купатися? Ми далі чекаємо. Ага, ти думаєш, далі не так само буде? Глянемо. Раніше такого не було взагалі. Раніше текла ліньовка, тоді текла вода так, а зараз оце така вонь з'явилася, не знаю. Ці кадри були відзняті ще на початку травня місцевими активістами. Це той самий пляж неподалік Русанівських садів, де й розташований колектор. Я думаю, що це дійсно щось промислове, це ж хімічне. Тут оцей весь пляж був покритий такою піною, такою брудно-жовтою, такою сірою. Я теж знаю кілька випадків, коли малі, просто купаючись у воді, у них потім були отруєння, розлади, їх нудило і все таке інше. У столичному комунальному підприємстві із охорони водного фонду «Плесо», кажуть, скарги отримують ще від початку купального сезону, тож вже встановили власника колектора. Отже, ми говоримо з вами про скид промивних вод з колекторів Деснянської водопровідної станції, спорудженої у 1961 році. Ця водопровідна станція забезпечує водою більше, ніж половину міста Києва. І, власне, ці колектори збудовані для того, щоб відводити надлишок води, яку вони використовують з Десни. Окрім того, спеціалісти вже відібрали проби води і провели відповідні дослідження. Отже, що ми маємо? По хімічних протоколах ця вода відповідає якості питної, але містить осад та промивні води, які є залишками від водопідготовки. А звідки може братися такий хімічний запах? хімічний запах. Ну, здебільшого запах є ознакою присутності органічних або неорганічних речовин. Тобто, в будь-якому випадку, якщо ми говоримо про те, що ця вода містить якусь значну частину осаду, то, звичайно, що запах буде присутній. Аналіз води провели у Київській службі порятунку. За результатами вона відповідає нормі. Утім, як і Плесо, технічних можливостей дослідити осад не мають. Примітно, що у Київводоканалі у відповіді на наш запит ці викиди називають забруднювальними речовинами. Пояснюють, мовляв, осад з'являється під час очищення води, яку вони беруть у Десні від органічних та бактеріальних забруднень, а потім скидають усе це у Русанівську протоку, згідно з проєктом. Магда Кривов'яз, Олексій Шматов, новини, телеканал Інтер. Кілька годин тому невідомі атакували 2 нафтові танкери в Оманській затоці. Про це повідомляють світові ЗМІ. В районі перебування суден було чути звуки вибухів, а морські порти в Омані та Пакистані отримали сигнали лиха. Інформації про постраждалих поки що немає. Подібний інцидент стався місяць тому. Біля узбережжя Об'єднаних Арабських Еміратів були атаковані 4 нафтові танкери. 2 з них належали Норвегії, а ще 2 – Саудівській Аравії та Об'єднаним Арабським Еміратам. Рада безпеки ООН звинуватила тоді в нападі Іран, проте офіційний Тегеран заперечив свою причетність. Ну і вся інформація про сьогоднішню подію оновлюється. Черговий скандал навколо Фейсбук. Засновник сервісу Марк Цукерберг міг бути причетний до витоку особистих даних. Так з'ясувала преса. У чому його звинувачують, знає Дмитро Анопченко. Навколо Фейсбуку і без того скандал за скандалом. Особисті дані мільйонів користувачів передавалися стороннім компаніям, друзям і партнерам створювалися преференції. Марка Цукерберга викликали зі звітом до парламенту Канади, але він відмовився прийти. За розслідування діяльності компанії взялися американський Мін'юст і Палата представників Конгресу США. І ось тепер масло у вогонь підлила газета Wall Street Journal. У свіжому номері пише, мовляв, це керівництво соцмережі і особисто Цукерберг винні. Вважали за краще не дотримуватися правил. І цьому начебто є прямі підтвердження. Газета отримала імейли, якими обмінювалися перші особи Фейсбук. З них стає зрозуміло, збереження даних вони свідомо вирішили не робити пріоритетом. І Марку Цукербергу тепер доводиться за це розплачуватися. Двічі звітував перед конгресменами, запевняючи, мовляв, надалі буде дбайливіше поводитися із персональними даними користувачів. В кінці травня на щорічних зборах 80% незалежних акціонерів проголосували за його відставку, але голосів за звільнення все одно не вистачило. У переліку найдорожчих брендів світу Фейсбук поки що на 6-му місці. Один тільки бренд соцмережі коштує 158 мільярдів доларів. Втім, схоже, це ненадовго, адже будь-які скандальні новини в першу чергу б'ють по фінансах. І коли розслідування Конгресу почнеться, а налаштовані законодавці рішучі, це призведе до зниження вартості компанії. І зниження серйозного. І якщо все зайде дуже далеко, творцеві соцмережі все ж таки доведеться піти на крок, якого він так прагне уникнути – погодитися на свою відставку з поста глави Ради директорів, щоб врятувати саму компанію. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Достукатися до Трампа. Лялькова голова американського президента стала найпопулярнішим експонатом на виставці електроніки в Шанхаї. Характерна особливість об'єкта саме в тому, що голову Трампа можна гамселити молотком. Чим же завинив глава Білого дому, що китайці так не люблять його? Дізнаєтеся з нашого наступного сюжету. Понад 500 компаній, роботи, електромобілі, доповнена реальність і штучний інтелект. Подивитися на дива техніки у Шанхаї зібралися тисячі фахівців і бізнесменів з усієї Азії. А щоб у цьому віртуальному світі не втратити зв'язок з реальністю, а заразом і зняти стрес, просто в центральному павільйоні пропонують відлупцювати Дональда Трампа. Гарна забавка. Якби ще можна було гамселити руками і ногами, оце було по-справжньому, бо молоток не дає такого відчуття. От я теж так думаю. Їм слід було покласти ту боксерську рукавичку. Хоча це й не найбільш високотехнологічний експонат, охочих зігнати на ньому злість вистачає. От тільки найменших відвідувачів іграшка радше налякала. Таку ляльку у Шанхай привезли японці на злобу дня. Адже для американського президента Китай нині найзапекліший ворог. Ми обрали Трампа, бо він дещо вирізняється серед інших американських президентів. Рік тому господар Білого дому розв'язав торговельну війну з КНР. Відтоді країни в рази підвищили мита на товари одна одної. А головним полем бою став ринок технологій. Мені Трамп не дуже подобається, він зараз з Китаєм не дружить. Але з іншого боку, його теж можна зрозуміти. Він лідер країни і йому неприємна конкуренція з боку Піднебесної. Лідер США не раз звинувачував китайські фірми в промисловому шпигунстві та викраденні технологій, забороняв їхню продукцію. Тому й помститися Трампу, а точніше його ляльковій подобі, на шанхайській виставці зажадали здебільшого китайці. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Таким у загальних рисах був інформаційний четвер. Більш детальну інформацію зможете отримати у випуску «Подробиці» о 20-й годині рівно. А я прощаюся з вами до завтра. На все добре.